прокоментувати цю історію. Пані Інно, чи з нами ви? Так. Чи чутно мене? Так, нам вас добре чутно. Якщо ви почули, то я хочу запитати, за яких умов фракція «Голосу» готова би була об'єднатися зі «Слугою народу» в коаліцію? Я можу сказати прямо, що станом на сьогодні навіть розмови про таку коаліцію не йдеться. У нас немає переговорів з цього приводу з партією «Слуга народу». І наразі це не є питання, яке є актуальним. Разом з тим, звичайно, партія «Голос», будучи партією в опозиції, але ми готові підтримувати ті рішення, які ми вважаємо є конструктивними і які є правильними для українського суспільства. Ми домагаємося прийняття якихось наших законопроєктів в цьому напрямку. Ми так само підтримуємо прогресивні законопроекти, які голосують партію більшості. От я тому запитую, пані Інно, бо фракція «Голосу», вона так чи інакше, але ситуативно дуже часто голосує в унісон зі «Слугою народу». Тому і виникають і такі розмови також. Чи не буде «Голос» також інтегрований в таке об'єднання? Я можу чесно сказати прямо, що про це зараз не йдеться. У нас немає переговорів з цього приводу. І я можу тільки зафіксувати, що, направду, у партії більшості зараз є серйозні проблеми з збором голосів. Тому ми можемо констатувати проблеми в чинній коаліції, але я також можу відкрито сказати, що про приєднання «Голосу» до якоїсь майбутньої коаліції наразі не йдеться. Так, зрозуміло. Пане Олеже, прошу, залишайте.